Кремль звинувачує Україну в тому, що саме ми не збираємося виконувати ці мінські домовленості. А вони збираються їх виконувати? Очевидно, так само ні. Ну, а ми як? Отут ваш аналіз хочеться почути. Прошу, будь ласка. Ну, стосовно там реалізації мінських домовленостей, ну, там Росія ж з першої долі секунди там їх підписання, вона говорила, що Україна якби там їх не виконує, чи виконує не так, чи не виконує не те, там, чи не в тій послідовності. Ну, якби це зрозуміло. І ну, от всі ці роки ми це спостерігаємо з російською логікою, да, і оцим російським наративом, вони не є стороною конфлікту, тобто їм нема чого виконувати. Ну, так. Вони якби країна-посередник, яка там здійснює там гуманітарну місію, там опікується долями людей, ну там і так далі, і так далі. Ну так, гумконвої спрямовує, якщо говорити про гуманітарну місію, опікується долю людей, роздає російські паспорти, так вони так опікуються там не слабо. От, якщо з їхнього боку абсолютно. Це опікування можна вважати. От, тому за російською логікою вони якби і не мають їх виконувати, їх має виконувати Україна. Да, з іншої сторони, тобто російська сторона здійснює ну, окупацію території, ефективний контроль, да, тобто вона повністю контролює ті ну, самопроголошені наразі органи влади, і тому якби ну, без неї, там, без військової, управління, фінансової допомоги взагалі, ну, якби ситуація була б зовсім інша. І тому, ну, можна говорити про те, що є якби шанс, да, потенційний, наскільки він реальний, от складно сказати, да, можливо, це і також має бути предметом якихось консультацій там напівпублічних, потім публічних. Може, ну, тобто вже якби лунають ті голоси, що мінські домовленості це не там якісь скрижалі там даровані там десь звідкись. Те, що вони там можуть бути певною мірою доповнені, переформатовані, може бути інший таймінг. Єдине, тобто вийти з мінських домовленостей за великим рахунком, це і не в, якби, не в інтересах в тому числі України, як не парадоксально, хоч це і не засіб для досягнення миру, це засіб там для деескалації конфлікту на якомусь етапі.